камера не включається, он же ж комп'ютер. Так, все, будь ласка, починаємо вже наш урок. Сьогодні на уроці ми будемо повторювати та закріплювати табличку множення на 7. Ми будемо розв'язувати задачі, ми будемо з вами будувати квадратики, знаходити периметр цих квадратиків. Тому, будь ласка, давайте зараз з вами, як завжди, почнемо наш урок із усного рахуночку. Тому, будь ласка, зараз камера у нас включається, і ми починаємо з вами вже працювати. Так, подивіться, будь ласка. У нас є квіточка, на кожній пелюсточці буде з'являтися число, і те число нам потрібно до того числа нам потрібно додати, будь ласка, число 5. І сказати, яка відповідь у нас з вами буде. Так, отже, 10 додати 5 скільки? 14 додати 5. Який кубик Лего? Зелений. Далі. Жовтий. Жовтий, правильно. Оранжевий, так, правильно. Зелений, молодці. Блакитний. Червоний. Так, добре, молодці. До кожного числа з пелюсточки ми додаємо число 7. Так, швиденько. 21, а не 24. 17 додати 17. Ой, 7. 24. 24. 13 додати 7. 20. Оранжевий, правильно, Давид. 14 додати 7. Зелений, 21. 39 додати 7. 50 додати 7. Червоний. 57, червоний. Добре, відкриваємо наші робочі зошитки, записуємо. Сьогодні у нас з вами 25 травня. Класна робота. І прописуємо, будь ласка, з чергуванням число 8, 9. Я не сидимо, а по чому ми будемо вчитися? У нас вже підручників нема. По презентації. Ці 6 днів, ну, по крайній мірі. Да? 4. Тому що... Ну, виходить... Так, все, будь ласка. Сьогодні на уроці ми повторюємо, пригадуємо, закріплюємо наші знання, табличні знання з таблиці множення, таблиці ділення. Тому, будь ласка, виконуємо такі, будь ласка, вправи. Отже, давайте з вами запишемо, подивимося, будь ласка, і розв'яжемо усно. Це завданнячко усно на повторення. Злата Свистун, 73 відняти частку чисел 42 поділити на 6. Це 42 поділити на 6 дорівнює 7, 73 мінус 3 дорівнює... 73 відняти 7 буде? 73 відняти 7. Скільки буде? Аня. 66. 73 відняти частку чисел 54 поділити Давид Коршаков на 6. 64 поділити на 6 це буде 9. 73 відняти 9 дорівнює... Дорівнює, так, дивимося, 9 розкладаємо на 3 і 6, 73 відняти 3 це буде 70, 70 відняти 6 це буде? 74. 74. 73 відняти частку чисел 45. Сорок поділити на 5. Скільки, будь ласка, Максим буде? 40 поділити на 5 буде 7. Не буде 7. Буде 8.
Буде 8. Єгоре, 73 відняти 8, будь ласка. Скільки буде? 65, молодець. Так, швиденько. А тепер, будь ласка, результат нам потрібно додати до числа 73. Отже, 45 поділити на 5, Максим, скільки буде? 8, ой, 9. 9, 9 додати 73. 60, ой, 82. 82. Так, будь ласка, наступний вираз. Так, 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 так. Діма, 6 помножити на 4, додати 73. 24 плюс 73 це буде 97. 97 це буде. 4 помножити на 5, додати 73, Льоша. 4 помножити на 5, додати 20, 20 додати 73. 93. Дорівнює 93. Так, добре, давайте зараз з вами запишемо. Запишемо, будь ласка, нам потрібно, подивимося, і не будемо поки що нічого записувати, нам потрібно з кожного виразу скласти два вирази на ділення. Такі завданішка ми вже з вами робили. 7 помножити на 3, скільки буде? 21. Які два вирази на ділення ми складемо? 21 поділити на 3. Чи, 21 поділити на 7. На 7. Так, далі. 7 помножити на 6. Скільки, Давид Тімченко, буде? 42. Які два вирази ми складаємо на ділення? Молодець, дорівнює 6. Молодець. Так, 7 помножити на 9, 13. Скільки буде? 7 помножити на 9, 63. 63. Які два вирази на ділення? 69. На 9, правильно. Так, Аня, 7 помножити на 8. Скільки буде? 7 помножити на 8, Саша Штамбур? 56. Які два вирази на ділення ми складаємо? 56. І 56 поділити на 7 буде 8. Так, добре. Ну і останній вираз. Будь ласка, Саша Штамбур, 7 помножити на 4. 7 помножити на 4 буде 28. 28 поділити на 7 буде 4. 28 поділити на 7 буде 4. І 28 поділити на 4 буде 7. Добре, давайте з вами пригадаємо швиденько таблицю множення на 7. 7 помножити на 2. 7 на 3. 7 на 4. 7 на 5. 35. 7 на 6. 42. 7 на 7. 49. 7 на 8. 56. 56. 7 на 9. 63. У зворотньому порядку утворюємо таблицю ділення. 63 поділити на 7. 56 поділити на 7. 49 поділити на 7. 42 поділити на 7. 35 поділити. 28. 21. І 14. 7 поділити на 7. 1. 70 поділити на 7. 10. Молодці. Молодці. Добре, записуємо вирази без номеру. Вирази без номеру. Так, мої шановні, я забула, що це у вас на 10.30 буде, як його? Інформатика. Тому зараз виконуємо, а що залишиться, потім після інформатики довиконаємо. Бо я щось так розслабилася, думала, у вас інформатика на 11.30. Добре, швиденько, починаємо працювати. Отже, 7 помножити на 6, додати 7 помножити на 4. Єгор, коментуємо. 7 помножити на 6 – це... 42, 7 помножити на 4, це 28. Так, 7, 42 і 28. 70. Це в нас буде скільки? 70. Правильно, молодець, це в нас буде 70. Наступний вираз, Варвара, швиденько. 35 відняти різницю чисел помножити на 7. 35 відняти 28. Скільки буде?
Це буде. Це буде. 35 відняти 28. Скільки це? Два. Здрасте, які два? 35 відняти 28. Сім. 28. Скільки кроків від 28 ми робимо до 35? Рахуємо. 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Скільки? 7 кроків. 7 помножити на 5. Скільки буде? 45. Ні, Варвара, це буде 35. 35. Так, будь ласка, наступний вираз. Злата, свистун. Швиденько. 21 поділити на 3, помножити на 6. 21 поділити на 3 дорівнює 8. Ні, не дорівнює 8. Дорівнює 7. 7 і 7 помножити на 6 дорівнює... Дорівнює 42. Шановні, 42, на минулому 42. Році тільки повторювали ці таблиці множення. Тільки що повторили таблицю множення на 7. Так, будь ласка, Кароліна, 7 помножити на частку чисел, 6 поділити на 2. 3. Кароліна. 6 поділити на 2 – 3. 6 поділити на 2 – буде 3. 3 помножити на 7 – буде 21. 21, молодець. Так, будь ласка. Наступний вираз. Наступний вираз, будь ласка, Матвій. 60 відняти, 63 поділити на 7. А він в мене не появився. А, все, все, все. 63 поділити на 7, це дорівнює 9. І, так, 9 відняти. Щас. І це дорівнює 51. Це дорівнює, молодець, 51. Максим, будь ласка, 81 поділити на 56, відняти 7. 56 поділити на 7, це буде 6. 56 поділити на 7. Скільки буде? 56 поділити на 7. Це буде 9. 6, 9. 8. Це буде 8. Нарешті. Це буде 8. 81 відняти 8. Буде 73. Буде 73. Правильно. Буде 73. Так, будь ласка. Ні, я не дописав. Буде 73. Я не дописав. Це усна задача? Яка тільки що була? Так, будь ласка. Отже, крокуємо з вами далі. І далі у нас дивимося, далі у нас з вами що? Задача. Будь ласка, отже, записали слово задача. Записали задача. Умова задачі така. Закупили 7 бутлів кукурудзяної олії. Усього 35 літрів. Скільки олії у двох таких бутлях? Давайте подивимося з вами. Отже, є 7 бутлів. Є 7 бутлів. Сказано, що всього у цих бутлях 35 літрів олії. Нам потрібно знайти, скільки олії буде у двох таких бутлях. Щоб знайти, скільки у двох таких бутлях, нам потрібно знайти, скільки буде в одному. Давайте подивимося з вами на нашу схемку. Ну, от, по-перше, є такий короткий запис. Ми його записувати не будемо, а є таких, тобто, місткість одного бутля однакова, але вона у нас невідома, правильно? Коли ми знайдемо місткість одного бутля, ми можемо з вами знайти, тільки тут не три, а два, скільки у двох буде бутлях, яка буде кількість олії у двох таких бутлях. Подивіться, будь ласка, от перед вами з'явилася схемка. Що перше ми повинні з вами знайти? Скільки в одній банці? Скільки в одному бутлі, так? А коли ми знайдемо, скільки в одному бутлі, то ми знайдемо, скільки буде у двох бутлях. Скажіть, на скільки діється задача? На дві.
на дві дії. Отже, як ми, якою дією ми будемо шукати, скільки в одному пункті? Правильно, 35 поділити. Перша дія 35. Поділити на 7. На 7 дорівнює 5. Дорівнює 5 літрів. Це ми знайшли в одному бутлі. А питання в задачі стоїть яке? Скільки олії буде у двох бутлях? Ну, не 5 додати 2, ми ж вчимо дію множення. Тобто нам потрібно 5 помножити на 2 бутлі. І скільки буде літрів? Це буде 10 літрів буде у олії у двох таких бутлях. Десять літрів олії буде у двох таких бутлях. Все. Так, мої хороші, на годиннику 10:21, тому, будь ласка, зараз ми з вами перериваємо наш урок з математики, тому що зараз у вас через 9 хвилин буде, будь ласка, інформатика, щоб ви, у вас був час відпочити, тому, будь ласка, на цьому ми поки що завершуємо, потім, як завершиться у вас інформатика, як завершиться у вас інформатика, ви мені смс-очку пишете, у нас закінчився урок, і я думаю, в мене також буде недовго, у нас там залишається урок повторення, закріплення, то ми швиденько з 3А справимося, і продовжимо, там ще декілька завдань з математики, ми продовжимо і виконаємо, будь ласка, і останній урок у нас буде, це літературне читання, це буде перевірка техніки читання, тому, будь ласка, давайте зустрінемося вже на уже, будь ласка, після інформатики. А для літератури треба підручник? Ні, для літературного читання не потрібен підручник. Так, все, будь ласка, до зустрічі.